Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда, і це наш щоденний традиційний огляд карти бойових дій. Сьогодні з особливо добрим настроєм починаємо оглядати карту, оскільки багато позитивних, важливих новин надходить із Херсонщини. Звільнено Снігурівку, загалом росіяни, російські окупанти відповзають із правого берега Дніпра. Ну і сьогодні генерал Залужний заявив взагалі про звільнення дуже багатьох населених пунктів, по 6 населених пунктів на 2 напрямках. Тому сьогодні будемо уважно оглядати карту, що ж відбувається і на Херсонщині, і на сході нашої країни, бо на Луганщині так само є просування наших сил оборони. Почнемо із Харківщини. Власне, тут вже по суті бої йдуть на Луганщині, якраз Куп'янський район, який отут на півночі не до кінця звільнений. Тут немає повідомлень про якесь просування і зміни на карті, тому одна велика частина Харківщини все ще залишається окупованою. Про це ми пам'ятаємо, не забуваємо і постійно повертаємося, щоб перевірити, як там ситуація. Мапа Deep State у нас оновлена станом на сьогоднішній день, на 10 листопада, на 12 годину, тому маємо актуальну ситуацію, хоча водночас зауважуємо, що Deep State та інші мапи, автори яких відповідальні, ставляться до інформації, вони не надають найсвіжішої інформації, яку треба ще підтвердити офіційними джерелами, відеопідтвердженнями і так далі. Тому актуальна ситуація може трохи відрізнятися вже, або якщо це стосується Херсонщини, то навіть не трохи, а дуже може відрізнятися, бо там на окремих напрямках суттєво просунулися вперед наші сили. Однак поки що ми оглядаємо район Сватове-Креміна, і тут ми маємо такі дані від нашого генштабу. Бригадний генерал Олексій Громов повідомив сьогодні, що на 2 кілометри на східному напрямку просунулися наші сили оборони на Луганщині. Тож, очевидно, що йдеться про район Сватового. Швидше за все, це або північніша частина тут від Сватового, десь поблизу, наприклад, Новоселівського, Кривошиївки, Куземівки, де йшли бої впродовж минулих кількох діб. І от вчора ми мали повідомлення із російських джерел також, від їхніх там пропагандистів в телеграмах. Вони писали, що в районі Куземівки атакують українські сили. І, можливо, ці 2 кілометри – це просування саме на цій ділянці Володимирівка, Куземівка, наприклад. Ми можемо собі гіпотетично щось тут поміряти на 2 кілометри вперед. Так, це забагато ми виміряли. Тобто це фактично може бути просування, наприклад, якщо ми візьмемо звідси до Куземівки, ну, наприклад, десь ось таке. Тобто воно незначне просування, незначну дистанцію. Тут на карті поки що вона не позначена, оскільки, напевно, що немає звільнених населених пунктів, де би закріпилися наші сили оборони, тому і на карті змін немає. Просто йдеться про просування на цьому напрямку, а тут йдуть постійно важкі бої на усіх ділянках біля Сватового, зокрема, біля Кармазинівки, так само може, можливо, тут очікувати просування, але тут наразі маємо такий невеликий клин і наближення до траси цієї Креміна-Сватове, і поки що немає повідомлень про те, що там ведуться активніші якісь бойові дії. Що ж відбувалося біля Макіївки, Нововодяного, Площанки за останню добу? Ну, росіяни писали, що вони продовжували свої атаки біля Макіївки, але про успіхи нічого не пишуть і не повідомляють. Загалом тут тактика росіян залишається тією, що вони кидають мобілізованих, щоб укріпити свою оборону. Наприклад, на цій ділянці це плацдарм біля Макіївки, Площанки. І зберегти свої позиції в Креміні і в Сватовому. Загалом, тут на мапі, якщо ми просто подивимося ситуацію на 2 дні назад і до сьогодні, то побачимо, що суттєвих змін немає, взагалі руху жодного немає, але постійно відбуваються інтенсивні бойові дії. Хтось пише про обстріли Креміної з артилерії, хтось пише про окремі зіткнення в цих селах вздовж траси. Проте поки що, де ці 2 кілометри просування українських сил, ми на карті цій поки не побачимо. Рухаємося відразу ж до Бахмута і до Соледару, тому що там активні бойові дії тривають. Так само нічого не вдалося здобути
здобути ні вагнерівцям, ні іншим російським підрозділам в цьому районі. Те, що самі росіяни теж пишуть, ЧВК «Вагнер» питається продвинутися в городській черті Бахмута на восточних окраїнах. Ну, це тут, де ми вже неодноразово звертали увагу, на східних оцих околицях, навіть від Покровського вони атакують, аж тут, в цьому районі, біля траси М-03. І особливого успіху так само не мають. Якщо самі росіяни вже пишуть, що питаються продвинутися, то це означає, що нікуди вони не просунулися. Просто роблять чергові спроби і вмирають там в полях біля Бахмута. Далі пишуть, що Збройні сили України ведуть оборонні важкі бої біля Соледару. І це теж нам відома інформація, про яку ми не раз говорили. Тут бахмутські наступають звідси зі сходу на Соледар. Справді, це одна з найгарячіших точок зараз на карті бойових дій, так само, як і безпосередньо місто Бахмут. Тож, за 9 листопада до 10-го констатуємо, що тут вагнерівцям і іншим російським підрозділам нічого не вдалося зробити з українською обороною, і нехай так буде далі. Рухаємося тоді далі. Загалом, зі зведення Генштабу, ще додам, тут була інформація про 12 атак, тобто біля 12 населених пунктів за добу атакували, штурмували росіяни, ці атаки були відбиті. І загалом перелік тих населених пунктів свідчить про саме ту ситуацію, яка біля Бахмута розвивається, тобто найбільша атак є в цьому напрямку, Соледар-Бахмут, і так само Мар'їнка, Авдіївка, ну і район Вугледара, це вже південніше. Авдіївка в нас ось тут, так само не було успіхів за минулу добу ні в районі Опитного Водяного, ні біля Кам'янки у ворога. Тому відразу, щоб не марнувати нашого часу, рухаємося до Мар'їнки. Мар'їнка і Красногорівка – два укріплених райони української оборони, тут поблизу Донецька. Так само намагалися росіяни тут штурмувати, атакувати обидва цих населених пункти. Працювала їхня артилерія і по Красногорівці так само. Однак нічого не вдалося за минулу добу їм на карті територіально здобути, жодних успіхів не було. Тому рухаємось далі до Вугледара. Ось біля Вугледара є просування знову в росіян. Пам'ятаємо, що вони там відгребли у Павлівці, і їхня 155-та бригада морської піхоти там значних втрат зазнала, після чого публічно скаржилися на своє командування. Однак виявляється, що у росіян ще є резерви для продовження наступальних дій, чим вони зараз і займаються. І від Єгорівки в північному напрямку вони продовжували наступати. Зараз ми відмотаємо, це на 9 число. Ось так. І побачимо, що були відкинуті росіяни на південь до Єгорівки від Павлівки. Однак їм вдалося за останню добу трохи підійти на кілометри 2 якраз на північ до Павлівки. І знову вони ведуть бої на околицях Павлівки, намагаючись зайти у цей населений пункт. Так само обстрілюються артилерії безпосередньо в Угледар, б'ють не лише звідси з півдня, але й також пробують наступати від Володимирівки, від Солодкого, але тут менша їхня активність наразі. Ну, ось така ситуація біля Вугледара досить напружена. Нагадаю коротко для тих, хто, можливо, не бачив попередніх випусків, росіяни це роблять для того, щоб на зимовий період зайти у ці міста і там опинитися на кращих оборонних позиціях. Маю на увазі Бахмут, маю на увазі Соледар і Вугледар, ну і Авдіївка так само з Красногорівкою. Це для них важливо, бо це потужні укріплені райони української оборони, яку вони хочуть зламати вже багато-багато місяців. Ну, а що стосується Авдіївки там, чи Мар'їнки, то 8 років там активні бойові дії тривають. Ну, ось, а от Вугледар теж для них важливий, щоб не в степах там зимувати, а саме безпосередньо взяти це місто. Поки що їм цього не вдається зробити, і будемо вірити, що і не вдасться. А от на Херсонщині зараз у нас найцікавіша ситуація, бо вчора, просто як за розкладом по календарю, Шойгу і Суровікін зібралися і
Справді, на 10 листопада офіційно призначили вивід російського окупаційного контингенту із правого берега Херсонської області. Я до кінця не вірив, що це станеться саме 10 числа, бо витік про цю дату він з'явився напередодні. Але взагалі так виглядало, що росіяни будуть відтягувати і далі з цим рішенням. Але напевно, що вже не було куди відтягувати, що неминуче мусило статися і ось вони почали цей процес. Взагалі, вивід своїх військ вони почали ще раніше. Це вже тривало декілька тижнів. І просто не було офіційно оголошено. А зараз це оголошення з'явилося. І все стало очевидним. Фронт почав відкочуватися під натиском Збройних сил України. Снігурівку звільнили. І це головна новина минулого дня. Якщо говорити саме про ситуацію на карті бойових дій, то звільнення Снігурівки – це величезний здобуток наших Збройних сил. Тому що це ключове місто тут біля Інгульця на Херсонському напрямку для того, щоб розвинути наш контрнаступ. А для росіян це був такий теж укріплений район, з якого вони артилерії били по наших позиціях, не давали можливості підійти ближче і розвинути наші вже контратакувальні дії. Зараз Снігурівку звільнено, і ця зміна з'явилася на карті Deep State. Бачимо, що позавчора ще Снігурівка і вчора була то окупованою, то потім вчора перейшла до сірої зони, і вже станом на сьогодні це звільнений населений пункт. Так само звільнено поруч і Калинівський населений пункт, і з'явилася така сіра зона доволі широка, про яку ми зараз поговоримо. Але для початку подивимося відео зі Снігурівки про те, як там наші сили власне вже звільнили місто і як їх вітають місцеві мешканці. Було звільнено населений пункт Снігурівка силами 131-го окремого розвідувального батальйону. Слава Україні! Героям слава! Бачимо, як дякують місцеві мешканці за звільнення Снігурівки. І це не єдиний населений пункт, хоча найбільш важливий, ключовий серед тих, які були вчора звільнені. Але було звільнено ще багато сіл. Те, що їх багато, ми дізналися сьогодні зі звернення, з коментаря нашого головнокомандувача генерала Валерія Залужного, який прокоментував ситуацію на Херсонщині так. Наразі ми не можемо підтвердити чи спростувати інформацію про так зване виведення військ РФ із Херсона. Це така класичне формулювання, класична фраза в такому випадку. Тобто точно Залужний знає, що відбувається, але не буде ані підтверджувати, ані спростовувати. Ми продовжуємо ведення наступальної операції відповідно до свого плану, каже Залужний. І далі коментує вже із точними даними, що ж відбувається. Протягом минулої доби на напрямку Петропавлівка-Новорайськ підрозділи Сил оборони просунулись на 7 кілометрів, взяли під контроль 6 населених пунктів. Тобто звільнено 6 сіл у районі Петропавлівки-Новорайська. Ми зараз глянемо, який це напрямок. І повернули Україні 107 квадратних кілометрів території. На напрямку Первомайський-Херсон теж 7 кілометрів і теж просування, і теж 6 населених пунктів звільнено, 157 квадратних кілометрів території звільнено від ворога. Загалом росіяни намагаються уповільнити український контрнаступ, підриваючи мости і мінуючи дороги, тому всі транспортні артерії доводиться розміновувати довго, обходити підірвані мости. От можемо, власне, подивитися на кадри таких мостів, які знімають наші військові по мірі просування Херсонщиною. От бачимо потужні великі мости через річки, той же Інгулець. От підірвані і доводиться робити ось такі тимчасові переправи, якими користуються наші військові. Отож, саме це сповільнює наші наступальні дії, звільнення Херсонщини. Ворог тим часом активно відходить і намагається триматися на дистанції від наших позицій, від наших підрозділів. Ось так відбувається, по суті, втеча росіян із Херсонщини. Наші наздоганяють і бачимо досить таки в серйозному темпі рухаються. 7 кілометрів за минулу добу – це серйозне просування.
просування. Отож, у нас з'явилася така сіра зона тут на півночі Береславського району. Можемо поглянути, як вона змінилася. Вона змінилася біля Калинівського, це по-перше, тут недалеко від Снігурівки, по інший бік Інгульця. Наприклад, село Бобровий Кут опинилося в цій зоні, і, можливо, воно вже і звільнене на сьогоднішній момент, коли ми цей огляд записуємо. Так само у нас змінилася ситуація в районі сіл Брускинське і Костромка. Ось вони були так само окуповані, ще станом на вчора. Сьогодні це спірна територія, але так само припускаємо, що там вже є наші підрозділи, наші збройні сили перебувають, ну, враховуючи темп, яким рухається зараз фронт, як росіяни відкочуються, то вже сьогодні можуть бути звільнені ці населені пункти. Ну і так само район П'ятихаток. Тут теж ситуація змінилася. Було такий виступ росіян ліквідовано. І зараз бачимо, що Борозенське, П'ятихатки, поруч садок, всі ці села теж вже без окупантів. І ну, віримо, що і найближчі населені пункти сьогодні до вечора, а то й до завтра, будуть вже так само мати інший статус неокупованих. Ну і біля Дучан так само змінюється ситуація. Раніше росіяни дуже намагалися з усіх сил втримати тут ситуацію під своїм контролем, тримали лінію фронту, контратакували в напрямку Дучан. Зараз вони вже, це ми ще назад відмотали, бачимо, вони дуже близько до Дучан, ще навіть на 9 число, згідно карти Deep State, перебували. Однак ситуація швидко змінюється, і зараз ця сіра зона від Дучан, це вже південна частина села навіть звільнена, а ось до Саблуківки ще 4-5 кілометрів. Відповідно, з'явилася сіра зона і місце простір для маневрів наших сил для розвитку контрнаступальних дій. Отож, тут на півночі Береславського району позитивні маємо такі новини. Зміни, рухається фронт, відкочується він на південь і, відповідно, наші наступають, звільняючи все більше населених пунктів. Ну, навіть якщо ми тут порахуємо кількість сіл, П'ятихатки, раз, два, три, 4, 5, 7 до Костромки, тобто, мабуть, частина цих сіл і є ті звільнені населені пункти, про які генерал Залужний каже в своєму коментарі сьогодні. Це один напрямок, це якраз напрямок із Петропавлівки, про який згадав Залужний, от сюди до Новорайська, на південь, ось цей населений пункт, Новорайськ тут. Біля Новокаїрів поруч. Це про один напрямок Залужний сказав, це Береславський район. Інший напрямок – це напрямок на Херсон з цього боку. І тут так само є зміни, просування. Вони не такі помітні на цій карті. Тут внесли зміни стосовно сірої зони автори Deep State. І бачимо, що з'явилися тут такі села в сірій зоні, як Правдине, Солдатське і Благодатне. Ось зараз вони з'являться. І саме про них йдеться у всіх звітах. В Правденому, хоча воно тут як сіра зона позначено, але в Правденому вже так само з'явилися кадри присутності наших військових спільно із місцевими мешканцями. Вони зняли таке відео. Можемо подивитися, як це виглядало. Населений пункт Правдина. Подивіться, будь ласка. Хлопці, дівчата, слава Україні! Тож ми бачимо, що Правдине вже теж звільнений населений пункт, і зараз йде мова про звільнення наступних сіл, таких як Мирне, Паришеве, Миролюбівка, Грозове, Киселівка, зрештою, за Благодатним, і це вже якраз траса на Херсон безпосередньо, тут найкоротша відстань до Херсона, якщо на карті відміряти її, то побачимо до Благодатного, це 26 кілометрів. Ось приблизно така відстань залишається безпосередньо до Херсона. Але вочевидь, що на цій трасі М-14 росіяни ще будуть чинити спротив, влаштовувати обстріли з артилерії, мінувати там всі підходи і підступи до тієї з Чорнобаївки. Тому що як тільки підійдуть наші збройні сили на відстань артилерійських ударів масованих, то переправа Херсона опиниться під загрозою для росіян. Вона і так під загрозою, бо там хаймарси долітають. Але якщо просто такі звичайні гармати підтягнути 155-ту,
45-го калібру, чи Д-20, Д-30, ще радянські, і вони почнуть гатити по російських позиціях, то ясно, що дуже багато втрат буде в окупанта. Тому, напевно, саме на цьому напрямку, поблизу Херсона, вони будуть чинити спротив ще в найближчі дні дуже активний. От, і ну, побачимо, зрештою, як тут буде розвиватися ситуація. Поки що таке враження, що швидше буде рухатися фронт в районі Снігурівки і тут в Береславському районі. Але це лише наше припущення. Знаємо, що також було просування тут в районі Олександрівки Станіслава. З'явилась так само тут більшою стала сіра зона. Це крайній такий південь Херсонщини, вже біля Дніпровського лиману. Ну, але тут поки що є удари артилерією з боку росіян. Вони намагаються тут Томину балку ще тримати і Білозерку так само. Так що, поки не будемо робити прогнозів щодо темпів просування наших сил саме в цьому районі. Однак, ситуація загалом зрозуміла і очевидна. Фронт обвалюється в росіян, вони відступають і продовжується наш активний контрнаступ і звільнення правобережжя Херсонщини. І це чудові новини, друзі. Це означає, що щодня нам буде на що дивитися і оглядати на карті бойових дій. І будуть якраз добрі позитивні новини, яких ми постійно чекаємо з фронту. Дуже дякуємо, що дивилися нас сьогодні. Кому подобається такий наш формат, то поширюйте, будь ласка, відео. Ставте лайки, пишіть свої коментарі, під ним завжди радий їх читати. Побачимося обов'язково завтра.